Вітаю. В ефірі телеканалу «Поділля Центр» ток-шоу «Сцена». Ми змінили наше місце зйомок. Відтепер ток-шоу «Сцена» буде зніматися в обласній філармонії. Також в нас зазнали змін склад ведучих. Тепер не тільки Володимир Гординський веде ток-шоу «Сцена», а разом зі мною Андрій Мацейко. Ми вас вітаємо на нашій сцені. І крім того, що змінилося, власне кажучи, місце перебування і ведучий, але не змінилося наше бажання, як найкраще розповісти про життя нашої області, нашого міста і, безперечно, почути цікавих людей в нашій студії. І сьогодні тема нашої програми – чи відкриті всі можливості для розвитку національних громад на Хмельниччині. І ми запросили сьогодні до нашої студії… Так, сьогодні на цю тему нам допомагатимуть, разом з нами будуть говорити Ігор Ратушний, голова обласної єврейської общини, Сорен Авакян, голова обласної спілки вірменської національної культури «Арарат», Франц Міцинський, голова обласного осередку поляків України та Джейхун Азіз Гасімов, голова обласної регіональної організації Конгресу азербайджанців України. Ну і також в нас тут в студії багато представників різних громад, але всі ми подоляни. Незважаючи на національність, маю на увазі українець, поляк, єврей чи вірмен, тобто будемо сьогодні говорити все ж таки про те, чи є можливості для розвитку національних громад в нашій області. І я повинен зазначити, що також в нашому залі є представники держави, так мовити, представник департаменту освіти та представники управління культури, національності, релігій та туризму Хмельницької обласної державної адміністрації. На це не випадок, якщо є запитання, є бажання щось розповісти. І ми запрошуємо наших спікерів або експертів, кажуть, до виступів. Власне, кілька слів хочеться почути про життя, ось так коротко, ваших громад, щоб далі ми продовжили. Але на початку маленьке прохання. Якщо можна, кілька речень, кожен своєю мовою. Давайте, пане Сурена, з вас почнемо. Нах вохчунумен болорит. Я вас всех приветствую сегодня в этой прекрасной студии. Рад быть в общении наших друзей, представителей громад еврейской, польской, русской, азербайджанской. Ну и коротко, в двух словах, хочу рассказать про нашу громаду. Армянская громада, если заглянуть в историю, имеет общую историю с Украиной, с украинским государством где-то около 1000 лет, начиная с крещения. Так что наши корни идут очень далеко в украинскую историю. А по поводу громады, конкретно Хмельницкой областной армянской, я хочу сказать, что мы зарегистрированы в 1997 году, существуем как громада по территории области. В каждом районе у нас существуют районные отделения, районные, скажем, филии в каждом районе нашей области. Есть у нас зарегистрированы 3 духовных громад на территории области. Мы практически участвуем во всех мероприятиях, во всех праздниках, во всех организациях, которые происходят на территории области. Мы имеем свою церковь в Каменце-Подольскому, и благодаря управлению культуры и религии нацменьшин мы в прошлом году получили от местной православной громады обратно вот церковь в использовании армянскому громаде, за что мы очень благодарны и конфессии нашей местных и, конечно же, администрации нашей области. Особую благодарность хочу выразить именно Управлению культуры и религии, потому что без их участия это бы продлился бы еще лет 10, потому что мы к этому шли лет 12. Дякую. Джейхун Азіз Гасімов, декілька слів азербайджанського, будь ласка. Мен де өз адымна азербайджанлар адынан студиячыларын хамсына саламлайрам. От себя и от азербайджанцев, которые живут в Хмельницке, приветствую всех присутствующих там в студии, руководству, ведущих. Я являюсь председателем Конгресса азербайджанцев Украины Хмельницкой области. Мы зарегистрированы 2001 года. И в своем череде тоже городских и областных мероприятиях стараемся, участвуем.
такие тяжелые дни в Украине. Чем сможем, тем поможем в АТО. И, так что... Ви коли привіталися, чому згадався зразу такий старий, але чудовий радянський фільм «Не бійся, я з тобою, палат бюль-бюль гли» і так далі. Так. Надзвичайно цікаво. Пане Ігорю, будь ласка. Шалом, хаверім. Шалом, ви знаєте, традиційне привітання єврейського народу, коли ми говоримо «Мир вам», тому що для нас це найголовніше. І коли ми говоримо «Хаверім», ми говоримо про те, що ми завжди дружимо і завжди дружні. Это те люди, те друзья, которые живут. Еврейская община проживает на территории Хмельницкой области уже здесь с 15-16 столетия. И за это время было много сближений, было много всяких дел, которые еврейская община делала на территории Хмельницкой области. Можно сказать так, что город Проскуров был частично основан еврейской общиной, потому что много зданий, много сооружений было построено еврейскими лидерами, которые здесь проживали. А на сегодняшний день община живет, работает, делает все необходимое для того, чтобы снять социальную напряженность с тех людей, которые есть в нашей общине. И для нас это очень важно. Община насчитывает около 5000 человек, которые проживают в 101 населенном пункте Хмельницкой области и которые живут дружной одной семьей. Туда раба. Франц Мінцинський, будь ласка. День добрий. Вітаю всіх з оказії Дня Неподлеглості України. Вітаємо всіх з нагоди свята Незалежності України. Польська громада в Хмельницькій області нараховує, згідно перепису, біля 50 тисяч чоловік. А так, як ми бачимо по карті поляка, ця цифра росте в 4-5 разів більше. Сьогодні рідну мову вивчає більше 6,5 тисяч дітей. Працює 150 вчителів польської мови, біля 100 вчителів суботньо-недільних школах. Працює ряд ансамблів самодіяльних, біля 15. Ми думаємо, з часом, ми надіялися, що настане 29 листопада, приїде з Європарламенту Вандерстул чи інший і буде контролювати наших губернаторів, голів рад, як вони виділяють кошти на національні громади. Адже в Європі саме з цього починається вивчення. Ну, 29 листопада, знаєте, не сталося, відтягнули наш процес. І тому будемо надіятися, що все-таки європейські закони в нас восторжествують, і попереду нас чекає гарне майбутнє. Дякуємо. Пане Франце, ви згадали про освітні напрямки, згадували про танцювальні колективи. Тобто, наскільки ми розуміємо і знаємо, у кожній громаді є ось такі напрямки, в яких вона розвивається, де є відповідальні люди, навіть, наскільки я знаю, там, за спортивний напрямок. Тому є пропозиція, якщо ось серед запрошених є саме ось ці люди, можливо, надати слово незалежно від якої громади, розповісти, наприклад, як іде робота з молоддю. От себе можу сказати, я, крім того, як возглавляю Хмельницкую областную громаду. Я есть председателем спорткомитета Союза армян Украины. И направление спорта и молоди как раз происходит под моим руководством. Значит, то, что я могу рассказать про Союз армян Украины, то же самое касается и Хмельницкой армянской громады. Значит, как у нас организовывается молодежь? Во-первых, существует Союз армянской молодежи Украины. Значит, спортивные мероприятия, кстати, я недавно вернулся из Армении. Мне выпала честь пройти украинским флагом по торжеству по стадиону центральному. Значит, происходило такое мероприятие, буквально 13 числа оно закончилось, всемирно-армянские игры олимпийские, значит, где участвуют все диаспоры мира. И могу сказать, что мы с честью представили команду как бы сборной Украины во главе меня, и из 175 команд мы заняли почетное 7-е место. У нас в активе были 3 золотых медали, 2 бронзовых и 2 серебряных медали. Так что мы достойно представили Украину в Армении, и у нас как бы происходит это все ежедневно. У нас происходят мероприятия, соревнования среди диаспор
всех областей между собой, всех районов представляет область, скажем, проводит мероприятия в области, потом победители выходят на украинский уровень. И так по разным видам спорта у нас вот организована такой спортивная жизнь по всей Украине, потому мы все понимаем, что здоровая нация начинается от здорового образа жизни. И хочу еще добавить, что для нас в спортивном направлении, в молодежном направлении мы не ограничиваемся именно по армянским, детьми армянской национальности. Участие в наших всех программах спортивных принимают все, без исключения национальности, во всех областях, где мы проводим игры, проводим мероприятия, имеют право участвовать практически все представители всех громад. У мене запитання до пана Франца. Перед початком нашого ефіру ви мені демонстрували одну фотографію і говорили, на жаль, от в нас такого ще немає, коли буде. Розкажіть, що ж ви там мені розповідали, так, бо люди-то не знають. Я щотижня майже буваю у Вінниці, а також у Житомирській області. І зверну увагу на таку фотографію. При в'їзді той чи інший населений пункт, в даному випадку, бачите, Шаргород. Надпис на українській мові, на єврейській і на польській. Тобто, їдучи туристи по Україні, бачать, що тут живе український народ, єврейські представники народу і польського народу. Отже, було б непогано і в нас, в Городку, в Шаровечці, в Сатанові, в Меджибожі, на трасі виставити отакі надписи на трьох мовах. Це і передбачено законом, але, на жаль, за законами в нас слабо слідкують, і тому цього в нас немає. Я думаю, було б дуже-дуже це непогано. Про те, що закордонні туристи, а тим більше в нас пролягає траса з півночі на південь, з сходу на захід і навпаки. Це цікава ідея, власне, якщо ми в Хмельницьку переховуємо навіть в області всі національності і прапори на всіх в'їздах, буде фантастично, тому що насправді сьогодні, дозволю собі так сказати, враховуючи ту участь, яку беруть всі громади, всі національності, які мешкають в Україні, в охороні держави, забезпечені незалежності, суверенності, то, власне, кожен заслуговує на те, щоб її прапор і щоб її ім'я було позначено там, де вони проживають. На певних територіях не повсюди є. Пане Джейхуне, ось нещодавно проходили перші європейські ігри в Баку, знову ж таки ми спостерігали там, да, там і українці були. А сьогодні, поспілкувавшись з вами, можливо, наступні ігри, якщо будуть щось цікаве, вже будуть болювати за азербайджанці, тобі ще ми знаємо, що українські спортсмени стали громадянами, виступаєте, абсолютно ми теж радіємо за їх успіхи. Власне кажучи, як у вас відбувається цей процес, теж ви працюєте, кажучи, спортсменами, з молоддю? Да, недавно первые европейские игры 2015 произошло в Баку грандиозно. Это весь мир уже это подтвердил, посмотрел, увидел. И наши украинские спортсмены, которые от имени азербайджанского команды там выступали и привезли там многие там бронзовые, там золотые медали, серебро, оставил в истории свою следы. Это первая европейская игра. И перед, значит, где бы ни было, проводятся там олимпийские игры предыдущие. Вот пламя или там факел, значит, все будет там с Азербайджана, там так называемый Одлариуда. Дякую. Да, будут? Да, это будет там прямо все с игры от Азербайджана игры, будут начинать. От Азербайджана будут начинать, да. Так как он был первым. Да, так как был первым. Как грецкий на Олимпиаде, так? Я символизм певный. Так, да. Пане Ігоре, знаючи ваші напрямки роботи, ваші організації, їх досить багато. Власне, якщо про всі розповідати теж, то не одна година обійдеться, але менше з тим, основні можна, будь ласка, означити. Ви знаєте, основна, наверное, мета нашої передачі – розказати в Дні Незалежності, яким чином і як працює громада і що вона робить. І я вже говорив, що сьогодні громада – це є не сьогоднішній день, це є 15 століття. І те, що сказав Франц Карлович, виконання законів, це було би гарним прикладом того, щоб ми показали толерантні відношення між нашими громадами.
Кожна громада може пишатися своїми здобутками і розказувати дуже багато, що вони роблять. Але наперш все я хотів би сказати, що ми є євреї української національності, тому що ми тут всі проживали, і тут всі живемо, і батьки наші тут живуть. І тут присутні от від нашої громади люди, які в Зінькові прожили все життя, і вони почали робити зіньківську колбасу, почали пекти хліб. І батько вчив дітей. І ніколи не було сказано, хто б ці були б діти, чи вони були українці, чи вони були б євреями. Мені б насамперед сьогодні хотілося б, щоб ми більш всього звертали увагу на законність і на толерантні відносини між громадами, щоб ми могли одне одному допомагати і могли робити все необхідне для того, щоб цей край, в якому ми проживаємо, щоб він все ж таки процвітав і вже прийшов мир і злагода на цю землю, і щоб ми могли всі разом і танцювати і 740, і Лізгінку, і Краковяк, і для того, щоб це все було так такій дружній обстановці. Для мене це саме головне. Але от такі речі, як прапори, такі речі, як указателі, такі речі, як державна програма по виділенню коштів для підтримки таких установ, як наша, нам би воно би не завадило, і тоді би ми ще більше могли би розказати, що відбувається, яким чином, що ми робимо всі разом. Ну, власне, ви так сказали, що ну, потрібно не розповідати про те, що робить кожна громада, а ось як це разом. Правді, я згадую, знову ж таки, задаю той Радянський Союз, коли говорилося, мій труд вливається в труд моєї республіки. Кожна ваша діяльність – це так, як мозаїка велика. Ви щось зробили, воно все разом склалося, і вийшла фантастична картина злагоди, миру і спокою. Треба, щоб люди за це говорили, не ми мусимо це говорити. Люди повинні говорити, як працює громада і що вона робить. Тому що будь-який керівник, який би він не був, він завжди буде говорити, що його громада сама краща, сама найкраща. Але ми мусимо робити всі разом. Але разом з тим ми вже трошечки так поговорили про те, чим займається кожна громада. І в мене так, я от слухаю, думаю, ну а чим займається наша влада, яка співпрацює з цими громадами? Якраз тут пані Ірина Турнова біля мене. Ще й вивіски готує. Ні, це ми не займаємося, тому що по постанові 65 Кабінету міністрів з нас знято повністю все фінансування. Це більше 2 років. І я думаю, що в майбутньому будуть програми з фінансуванням, тому що це залежить не від самої адміністрації, а від структурного підрозділу управління культури, національності, релігії та туризму. Тому що національні громади впідпорядковані управлінню культури. Але знаєте, деколи існує хибна думка, що якщо ми співпрацюємо з національними громадами, то ми можемо ними керувати. Ні, ми не можемо цього робити. Тому що для нас найважливіше – це людяність, конструктив. Ми співпрацюємо, ми плануємо, ми координуємо різні проекти. І по перепису населення 2001 року на сьогоднішній день в Хмельницькій області проживає понад 90 національностей і народностей. Тому, Франц Карлович, я би хотіла, щоб там наші вивіски доповнилося ще багато ким, розумієте, хоча у нас навіть є така тенденція, ну, це не тенденція, є один італієць. Зрозуміло, що це не відноситься до громад, але є більш активні громади, є менш активні громади. Не все залежить від управління культури, національності та релігії. В секторі релігії на сьогоднішній день працює 3 чоловіка. Сьогодні присутні мої колеги Роман Володимирович і Валентина Сергіївна. Я знаю, що наші двері завжди відчинені для розмов, для ділових якихось вирішень. Але ми не все, на жаль, можемо. І це зрозуміло. Ми робимо те, на що ми спроможні. Допомагаємо так, як ми можемо допомогти на сьогоднішній день. Але все одно, обійтись без того, щоб я не сказала усім дякую за те, що ви не забуваєте наші українські традиції і підтримуєте традиції своїх народів, це теж дуже важливо. Я хочу запросити все-таки до слова представників громад, будь ласка, долучайтеся. Кожен має щось сказати, кожен має чим поділитися, якимись думками, враженнями. Тим більше, насправді, наша програма виходить напередодні Дня Незалежності. Один з наших спікерів колись на ефірі сказав, ми національні меншини, ми громадяни України. На 300% підтримую, і я всім так кажу, у нас немає національних меншин, у нас є громадяни України, просто різного походження, але вони вбрали своєю батьківщиною, принаймні, той, де вони живуть сьогодні, Україну. Тому, будь ласка. Я немножко хочу, щоб ми поговорили о реальності сьогоднішнього дня. І пускай, я розумію, що нас будуть слухати вся влада. І крім управління культури, є ще адміністрація області, є ще обласна рада, які мають
все полномочия, как бы, что управление культурой имеет в своей владении. Ну, управление культурой – это виконавець, да. Фактично. И я хочу просто, чтобы мы все понимали, что уже полтора года прошел, как на всю Украину, наша влада, очень приятная нам, объявила, заявила, что вот мы поможем и армянской громаде выделим помещение под офис, потому что действительно вы там достойны, третье, десятое. И прошел уже больше года, почти полтора года, и по сегодняшний день мы не раз обратились своей громадой туда же в облраду, пану Гончару, который лично сам обещал на всю Украину для решения этого вопроса. По сегодняшний день вопрос не решен. Я не критикую власть для того, чтобы кому-то из наших врагов стало лучше. Нет. Но я считаю, что о вещах, которые действительно есть проблемные и существуют, надо говорить вслух, потому что я себя не разделяю от влады. Мы и есть та влада. И в диалоге решаются все вопросы, и я знаю, что многие громады есть, которые имеют свои помещения, слава Богу, мы гордимся этим, мы рады, но есть громады, которые, ну, молодые, скажем так, которые не имеют столько возможностей, и которые тоже нуждаются в этом. Давайте об этом говорим, давайте обратимся все вместе к областному руководству, чтобы они могли нам, ну, хотя бы сдержать свое слово. Потому что сказать на всю страну и потом просто отчивать аккуратно, грамотно, ну, это мы обратно возвращаемся в минулое просто. Поэтому я бы хотел, чтобы хотя бы после этой передачи нас услышали наши областные руководители. И мало того, на прошлом году, на Дня Незалежности, нам, как громадянам, мы зарегистрировали объединение национальностей, куда входят практически многие громады, проживающие по территории области, для того, чтобы координировать свои действия, как бы в одной семье, находиться в одном месте, иметь в одном месте офис, координировать наши работы, обмен информациями, все такое. Вырезали ленты прислюдно на всю страну, через неделю объявили нас в разных статьях это рейдерским захватом. Интересно понимать, кто же рейдер, губернатор, облрада или мэр города? Они же вырезали эти ленточки. И по сегодняшний день у нас не решился этот вопрос, мы арендовали там на несколько месяцев со скандалами, и по сегодняшний день продолжаем вот эти скандалы. Тоже вопросы, которые надо поставить и решить. Я не думаю, что это очень большая трудность, выделить каких-то 40 квадратных метров для всех громадян, для офисного помещения, чтобы они имели централизованную одну контору, чтобы туда втекали все информации, и тогда результата будет побольше, и тогда выгоды будет от всех громад больше. Я тут помітив таку цікаву проблему, що всі громади жаліються на те, що їм держава щось повинна, що їм держава щось не дає. Давайте в першу чергу розуміти, що ця держава, вона не бездонна така бочка, так? А в неї теж є обмежені можливості. Так само не тільки стосується національних громад, а й українських різних громадських організацій, яких в області зареєстровано і в місті більше 200, також їм держава не видає приміщення. Тому не треба від цієї держави національним громадам вимагати якогось такого особливого статусу. Тому що ось у мене, як у представника української нації, складається враження, що національні громади хочуть від цієї держави там, давай нам вказівники, давай нам приміщення, давай нам фінансування, давай нам програми. Тобто я би хотів, як представник цієї нації, цієї держави, бачити, що люди, які сюди приїжджають, вони інтегровуються в це суспільство і так само хочуть щось дати цій державі, а не лише намагатися від неї вимагати. О, це перше. По-друге, я хотів би сказати таку річ, що у нас складається трошки така небезпечна ситуація, як в Європі, коли різні національні громади, які приїжджають туди, вони не інтегруються в суспільство, а вони живуть ось такими своїми культурними гетто, так? Що створює потім дуже величезні проблеми. Тобто, як ми бачимо, в Європі зараз дуже великі назрівають міжнаціональні конфлікти. Яка б Європа не була толерантна, ще років 5-10, і там буде дуже великий міжетнічний вибух. Ось всі ці проблеми, вони також наростають в Україні, тому що ці національні громади, особливо
треба розділяти ті, які вже жили тут за часів Радянського Союзу, і ті, які в основному поповнились після розвалу Радянського Союзу внаслідок процесів міграції з бувшого Радянського Союзу. Вони не інтегруються в українське суспільство, вони живуть так окремішно від цього соціуму. І ця проблема, вона рано чи пізно призведе до теж великих соціальних і політичних потрясінь, на мою думку. Я попрошу, будь ласка, наших виступаючих представлятися, ще раз нагадую, щоб ви знали, хто звертається, якщо можна, будь ласка. Андрій Попик, українець. Але є представник громадської організації. Францинський хотів щось відповісти, я так розумію. Якщо можна, я Андрія, хочу Андрія трошки доповнити, але в такому плані. Тут представники чотирьох найбільших товариств, да? А ще є 99, як казала Ірина Миколаївна. Вони є платниками податків. Але для того, щоб відзначити раз в рік День Незалежності свій або День Конституції, вони платять за оренду театру, центру культури і так далі. І я вже попередив працівників влади, культури, буде йти на День Конституції губернатор, буде йти голова ради, разом з Іриною Миколаївною ми станемо і скажемо, ми вам виписали 1000 гривень чек, заплатіть за зал, тоді зайдете. Ми платимо, ми є платниками податків, такі самі, як українці. То чому українці йдуть безкоштовно, да, на шару, в театр, філармонію, да, на проведення своїх заходів, а ми платимо? Питання? Але, адже ми такі самі платники податків. Франц Карлович, да, дополнительно, я би не хотів, щоб ми тут, я думаю, що штучно створена така іменно дискусія. Ми-ви, нету тут ми-ви. Давайте знімемо вот это все і на одній площаді поговоримо, як ми всі. Тобто спортшкола вимагає фінансування. Це нормально. Ніхто ніколи не скаже, чому спортшкола з початку року вимагає фінансування. І все більш. А громада – це той же самий кусочок, осередок суспільства українського, який просто вимагає здержати своє слово. Нам багато не треба. Я такий же, як і ти. У мене серце так же болить, як у тебе. І ти платиш, і я плачу налоги, і я тружусь на державу, і ти трудишся. Тут не треба зробити таке, що... Вот чомусь і с начала програми ми всі благодарили. Як тільки я почав говорити, що було сказано і не виконано, воно немножко раз і в другий формат ми перейшли. Вот этот формат ми-ви, воно і веде к разрушению. Ми стремимося к миру, к сплоченню, і це наша основна цель. Я говорю як українець. А коли ми говоримо ми-ви, коли ми говоримо на трьох язиках, а правильно Ирина Николаевна добавила еще 90, тогда мы снимаем вот это разделение. Поэтому я попрошу относиться к этому не вымогательству какого-то окремого громадства, які пришли и живут своими там традициями и что-то творят там против чего-то, против какого-то проекта государственного. Или... Наоборот, эти громады живут, это соль. Надо понимать, что в любом тесте, чем больше будут пряности, это тесто будет больше вкусное. Поэтому сегодня многие государства Европы, мира дошли более досконального уровня, потому что у них вопрос громадян других не стоит. Это есть соль их того же теста, которое они лепят столетиями. И я же не зря напомнил, у нас тысячелетняя история, но мы с вами маленькие люди, мы не можем его стереть. Наши деды и прадеды вместе створили. В Каменце-Подольском 300 лет назад было 12 церквей армянских. Никто тогда не говорил, что это армянская громада, чи еврейская громада. Там жили евреи, которые вместе с армянами делали первый колодец, первую воду. То есть мы все есть кусочками украинского общества. Этот подход уже, я считаю, что неправильный, когда мы говорим «мы», «вы», что кто-то вымогает. Нет, мы просто дискуссируем. И чем больше мы сделаем друг друга, если мы уважаем друг друга, то мы должны делать за уважение, учить друг друга, учиться у друг друга. В этом ничего обидного я не вижу. Добрий вечір, шановні пані та панове. Мене звати Євген Поворознюк, голова громадської організації «Країна – рідний край». Так склалося, що я в житті побував у багатьох країнах і в Азербайджані, і в Вірменії, і в Грузії, і в країнах Середньої Азії –
І завжди зустрічались дуже гарні люди, не гарно зустрічали, нас гарно зустрічали, і ділові зв'язки, і дружні, запрошували додому, дуже гарні люди. Залежить не від національності, а від особистості. Нам не потрібно ділити. У нас, слава Богу, що в Україні немає такої фобії різних, що, скажімо, там, в сусідній нашій країні, в сусідці. У нас всі люди рівні, всі люди гідні. І тільки залежить, як людина, що вона робить на благо цієї країни. Єдине хочу сказати, що дуже велика... Дуже велика проблема була, це створена державою, олігархами окремими, які ділили людей по мові, національності, і різних інших ознаках. І за цього ми маємо втрату території Криму, за цього ми маємо зараз війну на Сході, просто людей задурили. Ніколи не можна піднімати питання релігії, національності, не можна людей ділити по цих признаках. І я вас підтримую, що не національність діло, а треба меншини підтримати на рівні влади і на рівні громадськості, і що, можливо, треба допомогти. А коли вони стануть на ноги, думаю, що інтегрується суспільство, і ми будемо жити гарно, не будемо ділити нікого. Дякую. Мої привітання всім присутнім і телеглядачам. Я шейх Західного регіону України, імам хатиб Хмельницької області Мухамедов Абдулькарім. Багато дуже ми розмовляли про Україну і про суспільство України. Але кожен із нас знає, що Україна – це є мультинаціональна і мультикультурна держава. І багато чого залежить у людей від їхнього духовного виховання. І це є перший аспект виховання людини. І хочу сказати про те, що зараз розмова пішла про те, що хтось комусь не дає гроші, десь хтось не виділяє, але... У моєму спілкуванні і у моїй відповідальності є біля 20 національностей тих людей, які сповідують релігію іслам. І скажу вам, що ми, можливо, не чуть-чуть, а ми не просимо нічого у держави, ніяких фінансів, нічого. Але, на жаль, те, що ми хочемо безкоштовно, так як якась земля або збори і так далі, нам цього теж не виділяють. І я хотів би сказати, що все, що ми бачимо по телебаченнях, і хто сказав за Європу, за їхні міжнаціональні, міжетнічні якісь конфлікти, я скажу вам, це ми бачимо по телебаченню. А в житті це зовсім все по-іншому. І не бачив я у Хмельницькому і не чув, щоб хтось говорив погані слова або воював один між одним. Там армянин із євреєм або єврей з мусульманином. Цього не видно. Це... Поки що показує тільки телебачення. І, на жаль, люди являються зброєю для цього всього. Але сам перше, на самому ділі люди, які живуть у містах України, в селах, живуть дуже дружно і відносяться з толерантністю один до одного. І також ми знаємо, що у Хмельницькій області, не зважаючи на те, що це є місто, яке збудоване євреями, тут є цілі поселення мусульман. В Кам'янець-Подільському районі і так далі, які жили тут і які живуть до цього часу. І хотілося б, щоб ті люди, які ісповідують в Україні релігію іслам, вони теж мали однакове значення для влади України і для керівництва. Тому що для людей ми маємо однакове значення, тому що ми теж є ті, хто захищає цілісність України, ми є ті, хто працюємо на благо цієї держави. І ми є ті, хто захищаємо культуру і традиції цієї держави. І хотілося б, щоб з нами теж рахувалися, і щоб ми мали хоч якийсь кусочок землі про те, щоб ми мали можливість справляти свої релігійні потреби, моральні, і навчати своїх дітей. Дякую. Артур Суренич Гаспарян, глава религиозной осередки города Кам'янець-Подільська. Я начну свой разговор с того, что, как и многие украинцы, которые сейчас живут в Португалии и, скажем, в Канаде, то как-то по воле судьбы я тоже попал сюда еще в советские времена. Два раза голосовал за независимость Украины. Не каждый украинец голосовал за дважды, а я голосовал дважды. 25 лет уже подряд... Постоянно плачу податки этой страны. Являюсь, себя считаю
патриотом этой страны и агрессивно настроен против тех людей, которые все считают каким-то образом против Украины. И я хочу сказать, толерантность украинского народа заложен еще с 13-14 века. Тогда предки армянского народа жили еще в Каменце, Симферополь, Кафы и тому подобное. Кто знает историю, знает, о чем идет речь. С 11 века. И постоянно народ, армянский народ, оставлял не только духовные и материальные ценности, строил нынешней державы Украины. И я тоже себя считаю, что я тоже какую-то частицу имею, так и как остальные граждане, скажем, нашего общества, что строительство этой державы имеем свою лепту. Какая разница, этот ребенок получает в обыкновенном школе образование или в частной школе? Если государство для образования одного ребенка выделяет в обыкновенную школу, школе 10 рублей, то этот ребенок учится в частной школе или где? Государство обязано этому ребенку дать 10 рублей. А если родители еще способны еще дать 20 рублей, чтобы этот ребенок учился еще лучше, то это, от этого только можно радоваться. Потому что мы получаем образованных детей и тому подобное. В связи с толерантностью украинского народа, армянский народ в городе Каменец-Подольске процветал несколько веков. С того момента, когда началось по-другому смотреть, диаспора перестала существовать. От этого только потерял местный народ, потому что уехали ремесленники, уехали те люди, которые знали очень много языков и тому подобное. И сегодня тоже мы пытаемся понять полностью, что творится. Я вам скажу, те, которые пытаются нас разделить, украинцев, азербайджан, армян, евреев и разных народов, это первый шаг. Но мы не дадим этого сделать никому. Потому что надо быть глупцом, что историю несколько раз повторять то же самое. Украина есть, будет, и вопреки всем, что бы ни хотел, эта страна будет процветать. Спасибо. Дякую. Знаете, я бы хотел бы сказать несколько слов, что сколько бы ни говорить слово «халва», во рту от этого сладко не становится. Почему? Потому что всегда любые люди, которые проживают на какой-то территории, они ценят по делам все то, что происходит власти. И если взять близлежащую нашу область Черновицкую, если вы приедете из Черновицкой области, то вы увидите, что там есть детский сад, который принадлежит областной администрации, но там есть 8 групп разных национальностей, и каждая национальность поддерживает ее. Если вы возьмете там музеи, то там есть 6 музеев, которые отвечают тем или другим потребностям национальных меньшин, которые проживают там. Если вы возьмете школы, то в школах есть и классы, которые изучают, или классы с направленностью изучения тех обычаев и традиций. Поэтому мы ни от кого ничего не требуем. Мы просто говорим о том, что не мешало бы и было бы неплохо в те места, туристические места, о которых сказал Франц Карлович. Почему он показал Шаргород? Потому что Шаргород – это еврейское местечко, где было 12 синагог и где проживало 6 тысяч евреев. И до сегодняшнего дня туда идет посещение этих евреев. От того, что мы в Сатанове, или в Сатанове и люди, или инвесторы с Израиля строят сегодня курорт мирового значения, я думаю, что Хмельницкая область от этого не пострадает, а выиграет только. От того, что там реконструирована синагога 16-го столетия, которую не могло государство реконструировать, которое обязано было и не могло реконструировать на протяжении многих веков и лет, я думаю, тоже является гордостью сегодня Хмельницкой области. Поэтому мы, естественно, ни от кого ничего не требуем. Мы не агрессивные люди, мы все интегрированы в ту страну, в которой мы живем, это в Украину. Но у каждой общины есть свои какие-то потребности или в помещении, или в построении мечети, или в создании дома Людовика, который есть. И, конечно, кто-то сильнее, кто-то слабее. Но очень важно, чтобы мы все вместе понимали, что все вместе,
вместе по крупицам мы соберем и сделаем всех нас очень, ну как бы, таких весомых людей. И мы бы очень бы хотели, чтобы к нам сегодня приезжали люди из Израиля, из Польши, из Армении, из Азербайджана, для того, чтобы видели и для того, чтобы они получали удовлетворение от того, как мы здесь живем и как мы работаем. И ни одна наша страна, родина или страна, которую мы знаем, или Польша, или Израиль, или Армения, всегда с болью смотрит, что происходит здесь на Украине. И они всегда помогают диаспоре. И всегда нет такого, чтобы мы говорили, что мы помогаем только еврейскому народу. Мы хотим, чтобы у всех было все хорошо. И поэтому, ну, не хотелось бы, чтобы между нами были какие-то такие-то вещи, которые бы нас разъединяли. Хотелось бы вещи, или я хотел бы, чтобы были такие вещи, которые нас бы объединяли и которые бы дополняли то, что мы сегодня здесь делаем. Михайло Цимбалюк, журналіст, літератор, українець. Франце Карлович, ви не тільки поляк, але ви українець. І спасибі вам, що на День Незалежності ви приходите святкувати День Незалежності. Я думаю, вас не перепинять при вході і не відійшлють назад. Спасибі вам, що ви шануєте Україну в День її Незалежності більше, ніж українці, які в цей день шанують більше картоплю. Ну, так, це теж елемент незалежності українця. Ми зараз живемо на тій території, яка була один період Польщею, один період Росією, один період Туреччиною. І оскільки нас так багато, то є міжнаціональні відносини, і звертатися до історії, щоб їх виясняти, це справа невдячна. Такий історичний підхід перетворюється з часом в історичний. Я думаю, міжнаціональні стосунки треба будувати на тому, чи ми живемо завдяки один одному, чи всупереч. Я переконаний, що всі ми тут живемо завдяки один одному. Слава Україні! Власне, пан Михайло сказав якраз, що завдяки один одному, і не можу не згадати, власне, кожен нас це болить, те, що відбувається сьогодні на сході України, і ми знаємо про те, що цілі національні збройні загони або спільно з українцями, з представниками інших національностей, або окремішно існують, не кажучи вже про волонтерів зі всієї України, різних національностей, які допомагають. І я принаймні знаю, що Сурен був, бачив, представники Польща допомагає. Власне кажучи, знаємо про, наскільки це правда, але писали, єврейська сотня на Майдані були. Тобто азербайджанські волонтери допомагаються. Тобто ці такі камінчики, які складають ту мозаїку українського народу і є підґрунтям для нашої незалежності і свободи. Собчук Алла, Руський центр, обласна громадська організація. В нас зараз дуже важкі часи, але все ж таки з Днем Незалежності нашої батьківщини. Я вітаю всіх, це свято велике. У нас дійсно дуже багато, у нас дуже складна історія тієї землі, яку всі ми не тільки рахуємо, а відчуваємо своєю батьківщиною. Я перейду на свій етнічний язик і скажу вам, что сохранение популяций, которыми являются национальное сообщество, безусловно, оно как проблема содержит в себе определенную небезопасность, потому что иногда количество переходит в качество, то есть популяция стремится себя сохранить. А мы все граждане Украины. И вы знаете, вот чтобы баланс доброжелательности, толерантности был сохранен, мы обязаны, кем бы мы ни были рождены, и на каком бы языке мы ни говорили первое слово «мама» и «родина», мы должны воспитывать в себе и в своих потомках гражданина Украины. Именно это практически сведет на нет все небезпеки. Если поляк ли, русский, еврей, ты в первую очередь гражданин Украины, тогда для тебя в сложную минуту будет, может быть, и вторичным вопрос отдельного офиса, когда ты понимаешь, насколько сложно твоему родному государству. А когда государство, благодаря и твоим усилиям, они очень заметны, поверьте мне, сейчас мы все друг друга видим,
время такое, кристаллизация, знаете, поступков, честности, искренности. И вот когда и благодаря твоим усилиям, и твоему вкусному национальному пирогу, принесенному в общий котел, когда он так нужен, когда мы добьемся больших успехов, тогда каждому будет дано по делам его. Поэтому давайте чувствовать себя гражданами. Давайте любите цю неньку Україну, бо вона в нас всіх одна. Я вас вітаю знову. Дякуємо. З вашого дозволу перейдемо до наших. Ну, я не хотів, чесно говоря, на цю тему говорити. Норколь вже задає цей питання, я відповідаю. И был такой интересный момент, когда перед второй ротацией, ну, приезжали все журналисты центральных там всех каналов, и как раз провожала первый мобильный госпиталь имени Пирогова, в составе которого я второй раз уже ехал в сторону Дебальцева, провожал лидер, голова Лиги наций, азербайджанец есть такой, политический деятель, и который, наверное, вы все знаете. Да. И он, как раз мы вот с Трузенком стали фотографироваться, и подходит журналист и спрашивает, ну как же, вот армянин, азербайджанец, украинец, ну как вы видите, ну вы вместе сейчас едете туда, где действительно там боевые действия. Я просто ему ответил, я долго не хотел давать интервью, чтобы ко мне подходить, но все-таки они, ну, журналисты умеют это делать, поймали там в коридорах. Я говорю, на войне нет национальности, война не спрашивает, на войне есть родина, есть враг. Так что не имеет никакого значения, кто ты по национальности. Мне не призывали, мне не заставляли, мне по возрасту тоже не подхожу, по здоровью тоже не подхожу для военных действий. Но когда у тебя сердце болит за родину, то ты не смотришь ни на национальности, ни на зиму, ни там, на болезнь. Так что я считаю, и я действительно общался с многими нациями. Даже пакистанец был, в Артемовске. Пакистанец, который на украинском не говорит. Я каждый раз его встречаю, говорю, ну что, пакистанец, слава Пакистану или слава Украине? Он говорит, слава Украине. Я говорю, героям слава. Вот такая была шутка. То есть там все национальности, там и в отдельных взводах, в отдельных ротах, и в составе регулярной армии, и в составе нацгвардии. А за волонтеры вообще не говорю. То есть сегодня у нас беда одна, мы все разом, и, ну, не хочется сказать громких слов, но, скажем, родина тут в сердце, в голове, а не на словах. То есть делом покажи, что ты болеешь, и ты готов отдать что-то, кусочек себя, там, какую-то часть здоровья, кто-то там возможностями, не имеет значения. Вот это объединяет действительность. Так что там больше толерантности, чем подальше от войны, поверьте мне. Скажите, вот мы сегодня майже десь половину нашего эфира говоримо, все ж таки от підняли таку тему, що не потрібно поділяти там вірменин, азербайджанець, українець, росіянин, єврей, поляк. І в мене виникає таке враження, що все ж таки десь оце, воно є в суспільстві. Ну, я, до прикладу, цього не відчуваю, тому що я українець, да? І мені здається, ну, до мене всі ставляться так, як мають ставитись. Але судячи з тих от, промов тут, розмов, все ж таки, от, дайте мені відповідь. Ви відчуваєте те, що все ж таки до вас якось ставляться не так, як би вам хотілося, що вас все ж таки, от, вас бачать, що ви вірмянин, це ви не українець. Ви азербайджанець, ви не українець. Ігор Ратушний не українець, бо він єврей, а Франц Міцинський не українець, бо він поляк. Ні, ще раз ні. Ми не відчуваємо це все. То прошлый раз на телепрограмі задавали вопрос, де закінчується толерантність? Толерантність закінчується там, де хтось, один чоловік або група людей, не має значення, політики чи хто, начинают в свою сторону, за свои шкурные интересы, спекулировать этим вопросом. Вот и все. Нету больше никакого причины. Все живут мирно, дружно. Как только кто-то захочет, где-то он провинился и не может, ну, проститься, да, что я вот не виноват, извини. Он говорит, а что у тебя нос такой? Вот, пожалуйста, да, такой пример яркий. Вот и все. Нету, не существует проблемы в обществе, тем более в Хмельницкой области. Мы живем вместе.
Мы живем, общаемся вместе и без помощи, и с помощью. Так что этого вопроса действительно не стоит. До того момента, как только кто-то захочет спекулировать чем-то, вот тогда возникает. И можно с мухи делать слона. Мы это все знаем. Сурене, коли Салтыков-Щедрин казав так, если чиновник заговорил о патріотизмі, значит, проворовался. Знаєте, мені здається, що управління культури, національностей, релігії та туризму взагалі немає національностей. Те, що ми всі українці, зрозуміло, але деколи всі говорять, так хто ви на самом ділі, Ірина Ніколаївна? Я з гордістю говорю, я українка, просто у мене з усіма дружні стосунки, це дуже правильно. Але знаєте, мені здається, що у кожної національності своя місія, і держава повинна допомагати виконувати цю місію. І користуючись нагодою, я все ж таки хочу запросити усі національні громади, так як ми і щорічно виходили з українськими прапорами, в вишиванках, з прапорами вашими, вийти всі на День Незалежності 23 серпня о 10-й годині. Це державне свято підняття державного прапору, потім відкриття дошки пам'яті загиблим в АТО і на Майдані. І багато буде цікавого. Тому я запрошую усі громади на Майдан Незалежності 23 серпня. Я Сусана Кац, но в Зінькові, Віньковецького району, мене всі знають як Сусана Гітман, тому що мій батько в Зіньківській школі викладав математику, і він воював. Він з 11-го року народження, прожив 95 років. Він був дуже великим патріотом України, тому що він пролив кров за цю Україну. Що я хочу сказати? В Зінькові вже років 15 нема ні одного єврея. Но там є багато пам'ятників єврейських. І ви знаєте, я недавно приїжджала до своїх подружок. У мене подружки українки, моя Леночка Фігурська, моя Люба Константинова, ну всі мої подружки. І там є пам'ятник загиблих євреїв. Кожний рік учні нашої Зіньківської школи приходять туди, наводять порядок. А там, де ми прожили все життя, нас четверо дітей, в центрі Зінькова напроти школи. Там зараз кафе. І коли люди приходять в це кафе, завжди Альоша, який тримає це кафе, завжди розповідає, що от на цьому місці жила така сім'я, які дуже дружили. У мене Гафійка, сусідка моя, мамина сусідка, вона Гаєчка. От у те у Сусани весілля. Ти знаєш, у мене така гарна постіль, давай хай молодята у нас оцю ніч проведуть у мене. І от ми у Гафійки з моїм Фімочкою Кацом провели там, я дуже пам'ятаю. Ви знаєте, толерантність завжди є. І я просто приїжджаю в Зіньків, я почуваю, що це моя батьківщина. І завжди дуже гарно всі говорять. І тепер ми тут, в Хмельницькому, дякуючи нашій єврейській общині, дуже окружені заботою. А в селах теж ще є євреї, і вони всі знають, що це їхня батьківщина, це наша Україна, і ми її всі дуже любимо. Дякую. До речі, я зрозумів, чому не даремно тут став. Десь цей аромат зеньківської ковбаси і хліба, це просто неповторне. До речі, пане Ігоре, з приводу Чернівців, просто не можу собі не дозволити поділитися враженням. Я був в Чернівцях, в музеях. На дні міста, фантастично, справді, День міста, там проходить, коли всі громади, які мешкають там, українська, російська, польська, румунська, німецька, єврейська, здається, ще угорська, виходять на, йдуть. Я не знаю, чи влада до цього докладає руки, чесне слово. Значить, вірменська, сорі. Не знаю, як вірменську, вибачте, вивчу. Власне, тому я не впевнений, що там влада докладає безліч зусиль для цього всього. Швидше всього, що це громади. І ще один момент, просто в Чернівцях, насправді, ці громади були дуже рівноцінні, хто знає історію. Вони всі майже однакові були. Там не було якась от більша, менша. Тут така властивість. Але те, що нам є повчитися, чого чернівчан, безперечно. Ну, я хочу сказати, що там держава виконує свої функції, тому що навіть на бордюрах написано на 6 мовах. Для того, щоб знали, що ці громади там існують. Тому я привів Чернівці як приклад того, що відбувається з громадами. І там є приклад того, і ми повинні вчитися, ми повинні переймати те, що робиться десь, для того, щоб це було в нас в Хмельницькому, тому що ми його дуже любимо. Перші бордюри ваші, благодійні.
Ну, звиняйте, Ірина Миколаївна. Чому? 90-му і бордюри. Ви повинні просто розуміти, для чого це робиться. Це ж не для це не для води робиться. Культури. Хтось повинен розпочати. І це правильно. Це повинно розпочати раніше державна програма. Чи державна програма, яка мусить бути тут в області, Ірина Миколаївна. Буде, і ви, коли говорите за бордюри, то ви трохи лукавите, що треба в першу чергу, щоб була треба зробити програму, і цю програму ви повинні узгодити з національними громадами. Хто що хотів би зробити? Да. Але як на мене, головне, що держава не заважає. Ні, да. Ось це, будь ласка. Я хотел бы сказать насчет Черновцов буквально два слова. Буквально дней 20 назад, 29 числа, если конкретизировать, в областном центре поставлен был памятник Якову Петровичу, первому губернатору по происхождению армянина, который мэру города. Был поставлен полностью бюст, написан по-армянски, написан по-украински, и чтобы этот человек вложил это в этот город. И ну, очень много про него можно рассказать. Просто я говорю приклад, который Влада себе позволила поставить это памятник. И сегодня еще одно место есть, где черновцаны ходят и просто ставят цветы за благодарность человеку, который был первым мэром этого города. Спасибо. Дякую. Ну что ж, настав дуже відповідальний момент, ми повинні прощатися. Так, звичайно. Що ж, дякую всім за увагу. Це був Андрій Мацайка, Володимир Гординський, ток-шоу «Сцена». До наступного тижня. І наші чудові громадяни, представники різних громад, громадяни України, мешканці Хмельницької, Хмельницької області, ми вам насправді дуже вдячні. Бажаємо всього гарного, з Днем Незалежності, до зустрічі в ефірі. До побачення. Дякую.